Вдерлись у квартиру, повалили на підлогу, побили та почали зв'язувати. Гучний скандал у Дніпрі. Троє чоловіків у медичній формі намагалися викрасти самітнього пенсіонера. Діяли зухвало, бо ж приїхали на автомобілі швидкої допомоги. Цим і приспали пильність очевидців. От тільки не розрахували, що одним із сусідів їхньої жертви виявився патрульний, який не повірить у медичний маскарад. Коп, коли почув крики літнього чоловіка, миттю вискочив на допомогу. Але фельдшери встигли накивати п'ятами, хоча навіть не здогадувалися, що камери спостереження все зафіксували. Ким же зрештою виявилися виконавці злочину? Невже ця банда, яка полює на квартири одиноких людей? Розв'язка вас приголомшить. Таку форму їм дійсно видали на роботі. Я взагалі в шокі. Ви знаєте, просто в шокі. І чоловік спокійний. Ладно, якщо б він буйний був, а також чоловік дуже спокійний. І отак би забрали, і все, і чоловіка ні. Цим диким інцидентом тут шоковані усі мешканці. Зухвали викрадення людини просто перед очима у численних свідків відбувалися ось у цьому будинку. Він в рубашці родився, іначе б його скрутили і все, і чоловіка нет. Ніхто ніколи не подумав, визвали кому-то скору. Кіднепери розробили цілий бандитський план, наче в голівудському фільмі. Приїхали у медичній формі на машині швидкої допомоги. До цього двору увечері під'їхала швидка. Звідти вийшли троє медиків та піднялись до однієї з квартир. Але її господар, як виявиться згодом, був зовсім не пацієнтом, а справжньою мішенню ймовірних викрадачів. Постукали у двері, назвалися санітарами, а щойно довірливий пенсіонер відчинив, без жодних пояснень напали з кулаками. Аж раз тратимо, набросились там і тут завалили мене. Один завалив мене, а другий потасував потом. І вдвоєм мене потащили туди. Вони прижали мене, от цього руку сюди, а голову того держить отак. А голова вже розбита, тут кров потекла отак. За словами чоловіка, його намагалися зв'язати мотузкою і витягти з дому. Не зв'язати хотіли, мабуть. А це якийсь домашнього халата, що це таке. Вони нічого не об'яснили. Якщо б щось об'яснили, то я б, звісно, почав якийсь розговор з ним. Що, по чому, хто прислав вас, яка причина. А то так нічого, нічого. Проти трьох дужих незнайомців 61-річний Сергій Миколаєвич не мав жодних шансів. Якби не сусід, який почув крики знесиленого пенсіонера. Підійшов до дверей, вони були трошки привідчинені, штовхнув їх, зайшов буквально на один крок в квартиру, крикнув, що я зараз викличу поліцію. Сказали, що вони психіатрична бригада. Потім вийшов мій сусід, в нього було обличчя в крові. Наляканим та з геть закривавленим обличчям. Ось таким Віталій побачив свого сусіда. Сам він працює патрульним поліцейським, тому одразу взявся за підозрілих медиків. Вони почали розповідати, що вони приїхали по виклику, нібито в сусіда якийсь буйний розлад. Він сказав, що газ відкривав, там в нього синдром Плюшкіна. Ну, скоріше вигадував, тому що я знаю сусіда, від нього цих якостей ніяких немає. Я запропонував їм почекати поліцію. Щойно трійця почула про поліцію, про пацієнта вмить забула. Застрибнули у свою швидку і накивали п'ятами. По суті так, якщо б мене не було на кухні, я б дивився телевізор в іншій кімнаті, я б цього не почув, їм би вистачило б 2 хвилин. Погрузили і що б з цим чоловіком було. Хто ж і навіщо намагався викрасти простого беззахисного пенсіонера? Сам Сергій Миколаєвич і його сусіди усі впевнені, то аферисти хотіли так захопити його квартиру. Тому що в мене квартира моя, як обычно такі діла. Куди-то везуть, куди-то, де-то за город, в якийсь сарай сажають. Требують підписати це. Б'ють чоловіка, там, морду, голову. Там. Чоловік самотній, оформлена інвалідність. Ні дітей, ні близьких родичів немає. Ідеальний кандидат для шахраїв. Бо власник трикімнатної квартири. Трикімнатна квартира, родичів немає, нотаріально завірених заповітів немає. Він дуже тихий, він для всіх сусідів дуже непомітний. Якщо така людина зникне, кинуться її шукати через тиждень, місяць або більше. Це підказує мені, що, можливо, так, це була якась шахрайська схема, там так звані чорні рієлтори. Невже злочинцям так просто взяти десь не тільки медичну форму, а й цілу машину?
машину швидкої допомоги. Цю підозрілу трійцю почали вистежувати копи і таки вийшли на їхній слід. Ту саму швидку зафіксували камери спостереження в іншому дворі. На кадрах і медики, і ще один чоловік – їхній ймовірний спільник. Поки ті працюють, він стоїть на варті. Завдяки цьому відео всіх їх уже затримала поліція. Були встановлені особи, які представились медпрацівниками. Вказані особи затримані та останнім повідомлено про підозру. У це важко повірити, але затримані виявилися справжніми працівниками швидкої допомоги. Того дня вони саме чергували на зміні. За версією слідства, вони погодилися на замовлення викрасти пенсіонера. Тепер шукають організатора цього злочину. Это хорошо соседу то слышал. Так, а сколько вот таких людей страдает? Одиноких этих стариков? За незаконне проникнення у чуже житло та побиття господаря трійці медиків тепер світить 5 років тюрми. А врятований пенсіонер дякує своєму пильному сусіду і обіцяє більше ніколи не вірити на слово незнайомцям. Собаку може довести себе таку большу. Може бути, це допоможе. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті. Будьте в курсі найрезонансніших подій. Побачите все, аби вберегтися.